собі надію, навіть коли на самоті. Час відплати дуже близько, ворог палатиме в вогні. Не пливи за течією, якщо вона тебе несе, бо свій власний шлях потрібно обирать понад усе. Мої вітання, командири! Ви на каналі DBT. На ваших екранах легендарна тактико-стратегічна гра CNC Generals Zero Hour. Сьогодні ми занурюємось в світ тактик та стратегії разом з гравцями. На верхній точці карти був Rage під блакитним кольором за китайського ядерного генерала. На нижній точці грав Asus, він же Oven Cover, який грав під жовтим кольором за глашника токсинового генерала. Карта Liquid Gold – одна з найулюбленіших карт для Asus. Ця гра датована 2020 роком. Що зараз саме буде відбуватись, ми побачимо. А поки гравці відбудовують свої бази, займають вільні місця на карті, я хотів би вас попросити натиснути лайк, підписатись на канал, зробити репост. Не забувайте також, що є Trovo, Twitch канал, на яких можна також підписатись і не пропускати лайвстріми та спілкування з чатом. Всі необхідні вам посилання є в описі до цього відео. Ну і давайте, власне, повернемось до гри. Зараз на лівому фланзі намагається глашник за рахунок того, що в нього є тунелі, він більш мобільний на початку гри, намагається зайняти ліву частину карти, на якій знаходиться одна нафтова вежа, і по одній ще є трішки нижче і трішки вище, лівіше. В центрі є також декілька будівель, які можна займати піхотою, ну і плюс розкидані коробки. Взагалі ця карта доволі така. Дуже багато на ресурси, тобто нас зараз чекає дуже напружена боротьба. Тут багато нафтових веж, дуже багато простору, карта велика, вона більш для глашника підходить, але китайці на ній теж не втрачають своїх переваг. Ну і зараз намагався Asus відправити одного повстанця лівим флангом, але не вдало, там вже є танки майстри бою. Так само є танки майстри бою на правому фланзі від Rage. Rage також намагається не відставати, захоплює карту як тільки може. Зараз невдала була спроба захопити нафтову вежу на правому фланзі. Тут також є ресурси, дві нафтові вежі, є також коробочка. Ну і, звісно ж, на основній базі є два ресурсних доки, що у одного, що у іншого гравця. Зараз сама боротьба йде за центр, особливо за центр, який знаходиться трішки лівіше. Тому що там є і ресурси, до речі, проти токсинового глашника важче грати, тому що він своїми токсинами вибиває всіх, хто сидить в будиночках і не може там зачепитись. Зараз Рейдж, тому йому доводиться грати лише технікою. З техніки він обирає в більшості своєму на початку гри танки-дракони та танки-майстри бою. Відповідає Asus своїми танками-скорпіонами, плюс намагається грати на стартових етапах швидкими технічками, але поки що не сильно то там вдається. Зараз під атакою знаходиться бульдозер. Бульдозер знищили, але технічка далі не може рухатись. На правому фланзі є забігання працівничком, відразу ж будується там тунель. Ще одна технічка поїхала правим флангом, але її дуже швидко зараз зупиняє Rage, і вдалих дій там не відбувається. На правому фланзі досі не захоплені нафтові вежі, один одному дуже сильно заважають. Нещодавно ми бачили, як Rage хотів захопити їх, зараз Asus хотів, але теж дуже і дуже невдало. То йому вдалося. І непогано тут зараз проходить майстер бою, прямісінько їде до працівників на ресурсний центр, але там є танки
скорпіони, і майстер бою не доїхав. Плюс ще й скраб віддав. Тобто скрапований танк Скорпіон має 2 ракети на собі. Теж непогана зброя, якщо чесно, проти майстрів бою. Але проблема в тому, що є вже центр пропаганди. І, скоріш за всього, так і є. Зараз буде переходити рейдж більш важкою технікою. Це оверлорди. Танкам Скорпіоном буде дуже і дуже важко проти них. Плюс тут ще є ЄЦМ-ки в цих групах. Ракети будуть розсіюватись, які є на скорпах. Побіг ще один повстанець, але дуже швидко його знищили. І відбувається зараз битва за лівий фланг, причому Asus потрішку віддає ініціативу тут. Рейдж його притискає. Танки Скорпіони не можуть зараз протистояти танкам Оверлордам. Дуже важко їм це зробити. Є непоганий вихід зараз з правого флангу з тунелю, і тут доведеться рейджу відволікатись на захист своєї бази. Тут є 4 танки Скорпіони і 1 ракетник. І поїхав Оверлорд розбиратись з цією групою, але одного Оверлорда може бути недостатньо. Ще один виїжджає зараз з завода, треба його розвертати. Танки Скорпіони трішки проспали цей момент, коли Оверлорд до них приїхав в гості. Але зараз вони його вибивають. Під'їхала сюди ІЦМ-ка на допомогу. Оверлорд, до речі, виживає в цій битві і в цій сутичці. Другу групу другим темпом зараз атакує Asus, вводить бій резервну групу саме на правому фланзі, і зараз буде знищувати військовий завод Рейджа на правому фланзі. Зараз правий фланг у Рейджа дуже сильно просідає. Треба зараз більші групи туди відправляти, щоб розібратися з цією загрозою. Поїхали 2 оверлорди на правий фланг. Asus не хоче вступати в прямий бій, сюди садить ракетника в цей бункер і намагається захопити нафтову вежу. Зараз відбувається основна битва там в центрі. Прилітає бомбардування, дуже багато зараз рухів, що з одного, що з іншого боку. Дуже напружена боротьба. І Asus намагається тепер витіснити Рейджа з центру, тому що Рейдж вже збирає коробки, які розкидані, і ресурсний центр знищується. Є там в центрі ЕЦМ-ка, але Asus пропускає на лівому фланзі дуже небезпечну для нього атаку. Є тут трішки сили, чим відбиватись, але це буде важко. Скорпи, якщо їм хтось не допоможе. Ой-ой-ой, ще й Рейдж проїхався, але там небагато танків Скорпіонів зараз постраждали від цих дій цього Оверлорда, але все одно було неприємно. Asus заїжджає в тил. 2 танки Скорпіони намагаються зараз розвалити цю невеличку групу від Рейджа, яка атакує основну базу. Вибігає Джерменкел, і відразу ж повстанці брав Asus в своїх підвищеннях і відбувається за допомогою Джерменкела. Якщо б не було зараз Джерменкела, то було б дуже і дуже важко це зробити. Плюс ще й вдалося зараз Asus забрати собі трофейний танк Оверлорд. На правому фланзі продовжується в нас битва. Тобто, дивіться, яка динаміка. Тобто ми щойно дивились битву за лівий фланг, там десь на краєчку біля бази Asus. Тут тепер вже правий фланг, знов атака від Рейджа. Дуже активний цей гравець. 2 нафтові вежі захопив собі Asus. І є просування на правому фланзі. Asus теж бачить, що тут є ресурси, він цю карту дуже добре знає. Відразу ж будує там свій ресурсний центр, коробки будуть збирати працівнички. Ну і відразу ж закривається все тунелями, щоб було важче пробувати
Хоча ядерний китайський генерал дуже мобільний. Якщо брати всі інші китайські генерали, то це, напевно, один з наймобільніших. Не найсильніший, найсильнішим все одно є піхотний. Але ядерний, якщо брати конкретно протистояння проти ГЛА, це, напевно, один з найнебезпечніших, тому що він дуже швидкий. Танки можуть бути використані як підривники. Ну і швидкі дуже оверлорди, які дуже важко глашнику стримувати. Зараз ще одна атака вже в центрі. Тобто лівий фланг, правий фланг, тепер в центрі. І знов Asus змушений зараз буде грати від дуже глибокої оборони. Сил, як бачимо, небагато, якщо чесно. Лише 3 танки Скорпіони. Розуміє прекрасно, це Asus замовляє собі шалені натовпи. До речі, чи є апгрейд на калаші, апгрейду на калаші немає. Треба обов'язково зараз брати. Палац, звісно ж, у Asus є, також є вторинна економіка. До речі, щодо вторинної економіки, я не можу сказати, що у Рейджа вона є. Ні, вторинної економіки в нього немає, він грає з тих ресурсів, які в нього є. Ну і тим часом Asus, трішки збравши сили, йде в бій. Використовує зараз Рейдж свою лють. Є така приколюха в підвищеннях. І плюс ще використовує своє бомбардування по ресурсам. Пробуває Рейдж зараз Asus в центрі, але зовсім не так, напевно, як він б хотів. Він половину групи втратив на підході. Тут є Джармен Келл, 2 танки оверлорди вибиті. Можна їх забирати, якщо зараз Asus зможе це зробити. Ну, дуже непогані трофеї, вони дорогі, вони живучі. Плюс на них ще й замовлені апгрейди. Прибігає шалений натовп, вже вивчені калаші від Asus. Тут є танки-дракони. Це, напевно, найболючіше для шалених натовпів — це зустріч з танками-драконами. І ще додає сюди групу Rage. Зараз Asus буде намагатись відбиватись від цих атак. І, до речі, дуже погано в нього, якщо чесно, це виходить. Прям з завода відправляє в бій свої танки Скорпіони, плюс шалені натовпи. І тут повстанці в тилу висаджуються. Захопив собі трофейний оверлорд. І гра в нас зараз знов закінчиться в бойовою нічиєю. Ця сутичка. Тобто не може зараз Рейдж, хоч і в нього ці переваги, як ядерного генерала, але він не може прорвати лінію оборони. Пролітає зараз гарматний постріл по чорному ринку. Чорна Лотос тут на правому фланзі бігає. Захопила собі нафтопереробний завод. Зараз ще і скидки на юніти отримує Рейдж. До речі, дивіться, які тонелі тут зверху будує Asus, і можуть вийти дуже болючі і відчутливі атаки зараз з цих тонелів. Але зараз Рейджу не до цих тонелів. В нього план на гру знищити базу Asus. Зараз з центра переміщує свою групу на лівий фланг. Під атакою знаходиться військовий завод, а тим часом Asus намагається свої атаки проводити, скидується Емі-бомба. Під цей тонель заморожуються 2 танки Скорпіони, і під'їжджає вже група з юнітами від Рейджа. Ну, я думаю, зараз закриє питання з цими тонелями. Ще один тонель зараз відбудовується, і тепер з другого йде атака. Чорна Лотос вже тут як тут. В нас в центрі продовжується битва. Битва дуже жорстока, тому що тут виходять шалені натовпи проти оверлордів, дуже швидко їх. І закривається останній тонель бомбардуванням. Ну, це останні тут юніти, і все одно Рейдж відбувається, але втратив нафтову вежу, втратив аеродром. Ну, втрати дуже відчутні зараз для Рейджа, але Asus не зміг
добити остаточно свого опонента. Зараз трішки закінчуються ресурси на карті. На правому фланзі повністю господар ситуації Asus. Зліва повністю господар ситуації у нас Rage. Rage контролює одну нафтову, другу нафтову вежу. Ну і в принципі все. Більш нафтових веж у нього в живих не залишається. У Asus 3 нафтові вежі зараз в грі. І плюс ще й вторинна економіка. Тобто по грошам зараз трішки краща ситуація все одно у Asus. Але в атаках дуже шалених, дуже упірних все одно знаходиться Rage. Відчувається, що юніти у китайця ядерного набагато кращі. Розуміє Rage, що ресурси віддавати не можна. Тому атакується зараз правий фланг. На правому фланзі є Джерменкел, який вибиває Оверлорд. І зараз йде битва за правий фланг цієї карти. До речі, непогано зараз просувається Rage. Плюс ще є додатковий танк Оверлорд. Ну, є всі шанси зараз пробитись. Але Asus просто так залишати дуже цінний правий фланг не погоджується. До речі, цікаво, що немає ні рокетбагів, немає ні бойових автобусів, грає лише через танки Скорпіони. І Джерменкел тут дуже сильно допомагає, якщо чесно. Він вже не вперше вибиває Оверлорд, і після цього Asus собі його забирає. Тобто в обороні юніт, який дуже і дуже потрібний. На правому фланзі не допомогло навіть те, що Rage намагався використовувати лють. Все одно група його закінчилась. Ну і Asus буде намагатись зараз атакувати. Є прихована атака, є 5-й ранг, але там поруч знаходиться танк-дракон, Оверлорд і аванпост. Ну і, звісно ж, з центра зараз Rage якісь резервні групи там веде, але там дуже і дуже мало їх. Чорна Лотос є на базі у Asus, вона може наробити біди, як ми знаємо. Вона захоплює будівлі і дуже важко знайти без радару. І вона може там зараз наробити халеп. Asus намагався перейти в контратаку, але знов якось сил не вистачає. У Rage ресурсів, в принципі, постійно вдосталь для того, щоб він міг продовжувати свою гру. Прилітає ще один гарматний постріл, це знов по чорному ринку. Працює Чорна Лотос, змушений Asus зараз продавати свій командний центр. Під'їжджає сюди. Так, все, мінус Чорна Лотос. І прилітає ще бомбардування. Ну, це знов по чорним ринкам, але на цей раз не до кінця вони відбудуються. Новий командний центр зараз зробить собі Asus. Ну і поки що гра трішки... Хоча, чому застигла? Ні, не застигла. Зараз знов відбуваються бойові дії. Тепер в нас на правому фланзі, знов за цей фланг Asus тримається намертво. Але Rage не хоче цього віддавати просто так. Він розуміє, що Asus, навіть якщо і там вже ресурсів не буде, все одно може робити дуже неприємні атаки саме звідти. Тому треба його звідти відкинути. Тут є гарматна платформа, яку захопив собі Rage, і вона зараз працює не на користь Asus, якщо чесно. Asus постійно при обороні отримує з цієї гарматної платформи. Дуже багато оверлордів, прям обирає ультра-агресивну тактику Rage, під неї налаштувався зараз Asus. І як гра розпочалася в дуже шаленому темпі, вона так і продовжується вже 20-ту хвилину. Ресурсів вистачає, хоча на карті я б не сказав, що багато ресурсів і залишилось, якщо чесно. Тут же коробки зібрані, тут коробки зібрані.
Все нормально. Ресурсів немає. Є лише 2 нафтові вежі, ну, їх можна, в принципі, співвідносити як один працюючий там, ресурсний центр. Більше немає. Хоча ні, третю собі захопив Рейдж. Рейдж, в принципі, майже тут на базі у Асуса закріпився, але Асусу він там ніякої шкоди не приносить. У Асуса є 2 живі нафтові вежі, більше йому, в принципі, і не потрібно. Пролітає тут і це бомба, але знов сама атака відбувається на правому фланзі. Є Джерменкел тут. Він знов буде намагатись трофейні оверлорди собі забирати. Мінус 1 оверлорд вибитий. І відразу ж собі його захопив, використовуючи повстанців з підвищень. Ну і таким чином за допомогою Джерменкела дуже і дуже легко відбувається. До речі, треба вибити цей нафтопереробний завод, але його Асус не вибиває. Є прихована атака від Асуса, але не знаю, чи є юніти зараз після цієї оборонної операції для того, щоб закрити це питання. Ну, Рейдж від Гріга подалі використовує свої підвищення, бомбардування саме для того, щоб закрити це проблемне для нього питання. Ну, тут, я так розумію, Асус розраховував, що відведе свої війська Рейдж для того, щоб вибити цю приховану атаку, але Рейдж на неї не повівся, тому Асус, можна сказати, використав її даремно. Знов в нас атака на правому фланзі, битва дуже серйозна. Рейдж взяв лють в своїх підвищеннях і використовує вже не вперше. Як бачимо, це йому трішки допомагає просуватись вперед, але Асус з кожним разом це відбиває. Не без проблем, але все відбиває. Знов втрачено ще 1 танк Оверлорд, але дуже швидко собі його Рейдж повернув. Правий фланг зараз як найжорсткіше місце битви, якщо чесно. Пролітають сюди міни і скидує їх під військовий завод. Ну, зараз, скоріш за всього, через контрол буде все це розміновувати Атос. Він знає про це, ну, майже все. Ой, який танк дракон тут стояв. Забув про нього, скоріш за всього, Рейдж. Ще 1 гарматний постріл ми з вами чуємо. Ну, це летить в напрямку чорних ринків. Я думаю, навряд чи зараз буде якось в інші місця влучати. Рейдж, він розуміє, що по вторинній економіці він дуже сильно програє. В нього її взагалі немає. А Глашник без вторинної економіки оборонятися не може. Ще 1 аеродром зараз будує собі Рейдж. Ну, навряд чи це будуть меги, це, скоріш за всього, буде якийсь Хелікс. Асусу по-хорошому треба зараз прорватись хоча б до нафтових веж і повибивати їх для того, щоб йому було легше. Тому що вони дають, ну, просто шалений приріст на цьому етапі гри для Рейджа. Десь тут пробігала Чорнолотос, а ось вона побігла в напрямку бази Асуса. У Асуса тут є, в принципі, куди проходити, якщо чесно. І ось лише на 25-й хвилині трішечки гра призупинилась. Почали гравці з обох боків відчувати, що важкувата пішла гра. Відволікає зараз увагу цією прихованою атакою Асус. Є тут вже Хелікс. Джерменкел десантувався на ворожій території. Під'їхала група, ну така, достатньо грізна, якщо чесно, від Рейджа. І закриває питання з цією прихованою. Ой-ой-ой-ой-ой, що робить зараз Асус? Він не знав, що там є міни, і прямісінько по мінам дуже серйозною групою військ проїхався і зазнає
важкої поразки. Тут квади поїхали. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, квади це в розрахунок вибити цей Хелікс. Але що робити з оверлордами? Квадами особливо нічого зробити не можна. Ну, зараз намагається якомога швидше повернутись в свій тунель, але встигає лише один квад врятуватись, їх було 5. Ну і Хеліксон зараз накриває рейдж базу Асуса, відразу ж вибиваються тунелі для того, щоб зменшити мобільність глашнику. По-друге, ціллю Хелікса буде військовий завод, тому що військові заводи дуже і дуже неприємні. З них можна замовляти важку техніку, яка, в принципі, в цьому протистоянні для перемоги рейджа не потрібна. Тому в нього вибір саме такий. Хелікс відчуває себе зараз володарем ситуації. В нього, в принципі, немає конкурентів. Тут і конкурент з'являється, це лише палац. Ні, не вибивають. Хелікс, до речі, відлітає. Рятує його зараз Рейдж. Дуже і дуже важко йде просування. Тут є Джармен Кел. Вибивається зараз один оверлорд. І хотів підірвати, але не вдало. До речі, знов на правому фланзі, там аж під самісінькою базою Рейджа вибивають йому нафту. Рейдж вже не встигає відповідати на це. Асус розуміє, що треба Рейджа якось пригальмувати, тому що такий шалений темп він набрав, що дуже і дуже йому важко. І залишається лише одна нафтова вежа, і більше нічого немає у Рейджа з економіки. Якщо чесно, у Асуса теж не найкращі перспективи. В нього 2 повноцінних, 3 чорних ринка, вже економіки немає. Відкривається ще одна прихована атака. І б'є прямісінько по командному центру. Падає ще й токсинова бомба на голову цим ракетникам, які зараз намагався використовувати Рейдж в якості захисту. Ну і Оверлорд. Ну, Оверлорд може довго стояти, якщо чесно. Ох, яка і цемка тут впала. І Чорна Лотос відразу ж починає відпрацьовувати. Коли відключений командний центр, його можна захопити, не може його зараз Асус продати. І залишається без командного центру. Немає ніяких юнітів, немає нічого, нікого там. Навіть для того, щоб захиститися від цієї Чорної Лотос. Треба буде зараз цей командний центр вибивати. Ну, скоріш за всього, Рейдж його продасть, коли побачиш. Так, продає. І Лотос побігла далі. Ой-ой-ой-ой-ой. Плюс ще і гарматний постріл влучає по 2 чорним ринкам, які були збудовані дуже і дуже близько один до одного. Ну і Чорна Лотос падлюка захоплює нафту. Знов Рейдж з 2 нафтовими вежами. У Асуса вже відчувається економічне відставання трішки. В нього повноцінних 2 чорних ринка і більше немає нічого. Тут залишилась одна коробочка $75. Теж більше нічого там немає майже. Ну і на основній базі також вже давно немає ресурсів. Знаходить 2000 на новий командний центр, але це дуже і дуже важко. Ну а тим часом вже 2 Хелікси є у Рейджа, він просто як шалений, як скажений, граючи без ресурсів майже, лише з 2 нафтових веж, ще й встигає якось юніти замовляти. Пролітає зараз бомбардування ще по одному з чорних ринків, і зараз проблеми. Чорна Лотос тут захопила чорний ринок, цей вибили, ну і зараз Асус залишається таким чином без економіки. Ну і Чорна Лотос знов захоплює. Ну, це останній чорний ринок. Він щойно лише відновився. Ну і Асус, звісно, що його продає. Ресурсів, ну, ніяких немає. Намагається Асус піти в свою атаку, але танки Скорпіони
дуже слабенькі проти цих хеліксів, не може зараз нічого їм зробити. І змушений ще й квади дозамовити. Ну а Чорна Лотос тут падло продовжує гуляти по базі Асуса. Асус вже не може нічим особливим відповісти. І знаходиться на її, коли вона намагається захопити командний центр. І використовує своїх повстанців з підвищень. Прихована атака і відразу ж міни туди під приховану атаку. Я не знаю, чи є сили зараз у Асуса атакувати хоча б якось. Ну, як бачимо, ні. Немає варіантів. Міни тут дуже і дуже вдало сканув зараз рейдж. І навіть сили є відповідати, і Asus змушений здаватись, тому що немає вторинної економіки, з юнітами біда, далі не бачить, як можна розвиватись. Такою була сьогодні битва. Якщо вам сподобалось, обов'язково лайк, комент, підписка та репост. Не забувайте про лайв, Twitch, Trovo, YouTube канали. Всі важливі для вас посилання є в описі під цим відео. До нових зустрічей. Я з вами не прощаюсь.